Високошвидкісний інтернет, надійні дата-центри, хмарні технології та професійні IT-послуги. Все це для вас. Ми були першими, ми стали кращими. Адамант – надійна платформа для вашого бізнесу. www.adamant.ua Коли компетентність дозволяє рухатися вперед. Коли новини звик дізнаватися першим. Коли довіра підтверджена досвідом. Українське радіо. Завжди поруч. Що таке суспільне? Суспільне – це мовник. Ми мовимо в телеефірі, в радіоефірі, в інтернеті. Ми там, де вам зручно. Ми існуємо, щоб захищати свободу в Україні. Думки, слова, вибору, поглядів, переконань. Ми надаємо достовірну та неупереджену інформацію. Ми розповідаємо просто про складне. На кого працює Суспільне? Ми не належимо діючій владі чи олігархам. Ніхто не може впливати на Суспільне. Ми працюємо для суспільства та задля його зміцнення. Мета Суспільного – зробити Україну командою.
I'm from China. This recording was made specially for the 13th International Competition for Young Pianists in memory of Vladimir Horowitz, Junior Group. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Шемчак Анастасия, Беларусь. Запись для 13-го международного конкурса имени Владимира Горовица. Thank you.
Шумакова Альбіна, Україна. Запис зроблено спеціально для 13-го міжнародного конкурсу юних піаністів імені Володимира Горовиця. Молодша група. Thank you.
Високошвидкісний інтернет, надійні дата-центри, хмарні технології та професійні IT-послуги. Все це для вас. Ми були першими, ми стали кращими. Адамант – надійна платформа для вашого бізнесу. www.adamant.ua Коли компетентність дозволяє рухатися вперед. Коли новини звик дізнаватися першим. Коли довіра підтверджена досвідом. Українське радіо. Завжди поруч. Що таке суспільне? Суспільне – це мовник. Ми мовимо в телеефірі, в радіоефірі, в інтернеті. Ми там, де вам зручно. Ми існуємо, щоб захищати свободу в Україні. Думки, слова, вибору, поглядів, переконань. Ми надаємо достовірну та неупереджену інформацію. Ми розповідаємо просто про складне. На кого працює Суспільне? Ми не належимо діючій владі чи олігархам. Ніхто не може впливати на Суспільне. Ми працюємо для суспільства та задля його зміцнення. Мета Суспільного – зробити Україну командою.
Thank you.